перед цим було сіре? Ну то вже нічого. Погано, що воно перед цим було сіре. Ну, я бачу, що Русін пішов. Не пустит. Уже и помыли. Дулечка! Вот сегодня, когда была жара, они начали так набираться вот этой краской. Только дождик прошел сразу, хоп. Лучше оранжевый. Забрали. На! Вот этим мешком, а? За шинком станет. Без проводов без мешков. Хорошо. Ну ты понял, да, короче? Да. Да. Одевайтесь. Обычная простая белая. Сирена будет, блин, будет. Когда выходит? Пошли. Ребята, приглашали. Давай. Не желтая каша. Мальчика. Вот и сейчас красиво можно. Давайте, поехали. Тамани напротив нас. Привет! Липуля. Тамани напротив нас. Привет! Липуля, это 7-4, тебе 5. Вот серьезно.
ты можешь там шататься? А... Малейшее движение? Ну, вот не двигайся. А не, я Макса пригласил к тебе на второй этаж, ему там будет лучше видно. Спустимся в метро на них. Ну. Погрызли там. Вот это все, что ты показываешь, я не пойму, где тут карточки. Вот я думаю, карточки нет, то я тоже могу голосовое включить. Друзья, всем доброго вечора. Золотий дивізіон, зустрічається колектив зустрічається одразу ж, подивіться, з місця кур'єра розпочинають гравці команди. Дуже-дуже так небезпечно було. Одразу политі гравці колективи. Ріпа і Ко, перший командний фол, якщо я не помиляюсь. І так, колектив White City, форма небесного кольору, і в білій формі колектив Ріпа і Ко. Тому склад команди на гру є наступний, друзі. White City. Вайсеро Денис, Зоря Олександр, Маліна Артур, 8-й Нещерет Артем, 17-й Скічко Артем, 69-й Скічко Максим. Скрипний колег 21-й, 7-й Солошенко Роман, 25-й Удовищенко Дмитро, 9-й Федерець Сергій і 3-й номер Шрамко Антон. Що стосується, друзі, команди... команди Ріпи, Максима Вікторовича Ріпи. Нескромно. Нескромно назва команда самого себе. Передача доходить зараз на Помазанова. І зараз м'яч від стійки залишає майже поля. Третій номер Адамович Олександр. Габро Олександр. Магура Ігор. Голкіпер колективу. Ріпи Іко. 44-й Ніканов Ігор. 20-й Помазанов Роман. 5-й Ріпа Максим. 11-й Шуляковський Ярослав. І 81-й Юрченко Сергій. Розвертається зараз Зоря Олександр. По бровці пішов. І м'яч від Зорі покидає майже поля. Ну і капітан колективу White City Маліна Артур зараз читає цю передачу і ледве зараз не обрізався, тому що Роман Помазанов зараз добре включився. Юрченко, Юрченко з'являється, Юрченко, він віддає цю передачу, Помазанов спокійно назад. Помазанов проти Маліни, Габро. На Шуляковського. Шуляковський підключає Юрченка. Юрченко приймає, розвертається. Помазанов один дотик на Юрченка. Юрченко спробував залишити цей м'яч. Контрвипад зараз від 9-го номера, від Федерця Сергія. Сергій непогано він зараз зіграв. Ніканав, передача. І не зміг зараз перервати Вайсера. Кутовий удар заробляє Ніканов Ігор. На Габро м'яч доходить. Шуляковський з розвороту. Непогано пробиває Шуляковський Ярослав, але від захисника м'яч покидає. Вилітає на кутовий. І тим часом Шуляковський. Ще один простріл. Федірець, Федірець. Він направо. Ніканов читає цю передачу. Ніканов. Ну і замешкався зараз. Ніканов, Шуляковський. Знову зараз на Ніканова. Ніканов. Габро підключають гравці колективу. Шуляковський ледве зараз знову не обрізався. Вайсер спокійно ловить цей м'яч. Федірець. Габро його пресингує. Федірець. Подивіться, як прочитав зараз Сергій Юрченко цю передачу. Ніконові. Тут Вайсер надійно грає в обороні. Він на останньому рубежі в падінні. Фіксує цей м'яч, Маліна. Шуляковський знову на випередження грають гравці колективу Ріпа і Ко. Ну і потрібно зібратися зараз гравцям колективу White City. Непогано вони зіграли. Шуляковський, Вайсера знову міг би бути стандарт, але ні. Спробують вийти зараз White City. В контрвипад не виходить в нього цих зробити. Маліна Артур не зміг розігнати свою команду. Габро не проходить. Федірець. Федірець веде передачу і не забиває зараз капітан колективу White City.
Шуляковський перекидає голкіпера і ворота. Вайсеро, він буде робити вкидання, спокійно розіграли. П'ятою передача! Технічно! Але зараз технічно Нещерет Артем зіграв п'ятою на свого партнера. Ну і скрипник Олег віддавав все-таки передачу йому у відповідь. Ніканов. Розіграли зараз аут-гравці колективу White City. Перепрошую, Ріпайко. Юрченко. Він на місці. Шрамко Антон виборює м'яч для своєї команди. Передача на Нещерета не точно. І це втрата і аут для гравців у білих футболках. Магура. Є 4 секунди, щоб прийняти рішення. Ну і зараз технічно. Шрамко Антон зіграв в обороні. Шуляковський на замасі спробував прийняти, але не так просто обіграти Шрамко Антона. Ну і Юрченко Сергій буде робити вкидання. І Шуляковський він пробиває не точно, друзі. Шуляковський. Можна було дати вільний удар, але з м'ячем. Ріпайко. Адамович цепляється. Адамович. Подивіться, як відбирають м'яч. У нього скрипник Олег. Адамович знову з м'ячем. Нещерет. На скрипника. Помазанов. Він пробиває Васера на місці. Цікаво те, що 7 хвилин матч зіграно вже в нашому поєдинку. Дуже багато ударів як однієї, так і іншої команди. Шуляковський зараз пробиває, заробляє кутовий. Шуляковський. Він грає на Габро, направо, на Юрченка. Юрченко. На Помазанова і Вайсера зараз на місці. Наліво. Шрамко, контрвипад для White City і аут для футболістів у білих формі. Шуляковський. Помазанов. Є зліва Ніконов. Ніконов отримує. Можна віддати на Помазанова. Помазанов отримує цю передачу на Габро. Габро приймає на куті. Не доходить ця передача до Помазанова. Не доходить в тому вигляді, якому вона була запланована. Але з м'ячем все-таки Ріпайко, Габро. Шуляковський. Габро. Він на місці, грає на Ніканова. Ніканов на Габро. Спокійно грає Габро наліво, на Помазанова. Помазанов. Ще один удар. Юрч. Габро розіграли цей м'яч. Передача на Шуляковську. Шуляковський на Помазанова. І це аут, друзі, для гравців колективу White City. Шрамко Антон буде виконувати цей аут. Розіграли. Шрамко назад. Не точно. Помазанов. Нещерет пробиває і через когось від ноги захисників у білій формі м'яч виходить вище воріт. Федірець.
Ну точно, передача Могура має розпочинати атаку своєї команди. Можна на Шуряковського віддати, на Ніконова приймає рішення Габро віддати. Мені здається, що простіше було віддати зараз наліво, на Шуляковського, але вже рішення було прийнято і капітан з'являється на поле. Чекала команда заміну у Ватсіті. З'являються свіжі футболісти. Скічко Максим грає на малину Артура. Не точна передача від голкіпера колективу Ватсіті. І не точна передача від... Обмінялися неточними передачами голкіпера. Зараз Маліна. Федірець проти Шуляковського бореться. П'ятою скидує йому Маліна. Помазанов. Неточна передача наліво. Пробиває зараз Федірець. Непогано на місці Магура. З розвороту зараз пробив, прийняв. Тому що зараз зіграв небезпечно Помазанов. Маліна. Він підходить до м'яча, буде пробивати, пробиває, влучає в стінку. Але удар був такий доволі сильний і небезпечний. Зіграли зараз в стінку гравці і футболісти. АФК Ватсіті, Федірець розвертається, пробиває і забиває. Друзі, Федірець Сергій забиває на 11-й хвилині матчу відкриває у нас рахунок у цьому поєдинку. Ну і хвилинна перерва одразу ж відповідь для Ріпейко. Продовжується гра. Подивіться, Роман Помазанов проходить двох і неточну передачу віддає зараз на 25-го номера. Щось зараз Удовиченко зіграв надійно в обороні від ноги Сергія Юрченка. М'яч покидає межі, Магура, вкидання, знову вкидання на Помазанова. Помазанов вистрибує, вдалося йому навіть пробити, але влучити в ворота і створити небезпеку не вийшло. Федірець. Ще один момент, і подивіться, від Федірця забиває капітан колективу Ватсіті Маліна Артур. На 12-й хвилині матчу рахунок стає 2-0, друзі. Габро на Юрченка. Юрченко шукає вільного партнера. Грає на Габро, Габро на Помазанова, отримує Габро м'яч, контролюють м'яч, гру і набагато гостріше виглядають гравці колективу Ріпейко, але рахунок, на жаль, для колективу Ріпейко не на їх користь. І тим часом, бачите, все грамотно, всі свої моменти зараз непогано реалізували гравці Ватсіті, Федірець та Малина по м'ячу забили у цьому поєдинку. Габро, атака правим флангом, Габро, і тут знову, подивіться, Удовиченко читає цей м'яч, цю передачу, Маліна п'ятою, ну, трішки піжонський, але подивіться, м'яч залишається у нього.
Габро. Наліво на Шуляковського. Шуляковський. Шуляковський. Передача. І легка здобич для голкіпера колективу White City. Скічко. Ледве зараз не привіз. І зараз хапається за обличчя Нещерет. Можливо, Довіченко. Шуляковський трішки його зацепив, але не зрозуміло, що там. Я думаю, що це просто ігрова ситуація. Габро. Скічко. Скічко. Спокійно. Направо. З м'ячем White City, ні, помиляється. Не, точніше, не доходить ця передача. З м'ячем White City. Нещерет, тут є фол від Сергія Юрченка. Вибачається зараз Сергій Юрченко за свій фол. Ну. Нещерет підходить до м'яча. Я думаю, що хоче пробити Артем. Пробиває рикошет і... Остановил время. Все, запустил. Кутовий розіграли. Не точно передача, друзі. Магура. Читав Нещерет Артем цю передачу. Від його ноги м'яч покидає межі поля. З м'ячем. Гравці Ріпайко. Габро. Передача Черпачком. І захисники читають. Зараз Шуляковський залишає м'яч. Помазанов. Помазанов розвертається. Помазанов ставить спину. Зараз Кітько. І Скічко зараз непогано все-таки зіграв в обороні, спробував накрити зараз Помазанова, не дав йому пройти, Габро фолить і фолять зараз на Габро. Другий командний фол. Габро підходить до м'яча, він буде виконувати цей штрафний, передача, Скічко читає, контрвипад для White City, ну і тут Магура, легка здобич для нього. Габро, 4-3, вихід. Ніконов, спокійно, передача на Габро, або це удар був, не зрозумів ніхто. Ну і Вайсер вкидає, Нещерет. Нельзя, Юр, вторая, Юр, вторая. Юр, не было, да. Не было, все правильно. Он принял и отдал, парень. Да. Он принял и отдал. И є вільний удар, друзі. Ну і вільний удар, друзі, будуть виконувати гравці Ріпайко. Ігор, іди оттуда! Ігор! Помазанов пробиває, влучає Вайсера. Помазанов назад. Магура дістає цю передачу і не зміг він віддати точно. І це втрата, друзі. Достави м'яч уже, алло! Читай! Федірес, Ніконов фолить, не потрібно цього робити, але фол зафіксовано, 2-4. Габро фолить, Скічко проти Помазанова, Помазанов помиляється зараз, Помазанов. Федірець розіграли цей вільний. Габро. Габро тягне собі, можна і пробити. Дуже багато хочуть завести зараз гравці Ріпайко, Ніконов.
на Габро, знову Ніконов. Ну і загнали себе в кут, заробляють аут, мають виходити зі стандарту. Габро, передача, контрвипор, Федірець, Шуляковський, Федірець тягне. Магура має виходити на випередження. Подивіться, зараз Федірець спробував вийти на побачення. Ще одна передача, Магура читає. Федірець не пішов. До кінця, на кінець не правда. Тут все-таки голкіпер був перший, зараз Помазанов віддав не точно передачу. Удовиченко, це контрвипад. Контрвипад для ФК White City, передача на Федірця, він дістає цю передачу, Ніконов. Відіграний, друзі, 3-0. Сергій Федірець оформлює у нас дубль і робить рахунок 3-0, друзі. Федірець Сергій, я перепрошую. На 20-й хвилині матчу робить рахунок 3-0. Ну і так здавалося, що Ріпайком, мені здається, що номінально на папері були фаворитами цього поєдинку. Ну і розпочали дуже жваво, набагато гостріше. Зараз Габро і тут Вайсеро. І Вайсеро зараз. Подивіться, як він прочитав цю ситуацію і як же ж він... як же він зараз... пройшов, друзі. Рука. Розіграла. Ріпа з'являється на полі, Федірець читає цю передачу. Ще одна передача. І не забуває, друзі, у нас Скічко Артем. Все, пішло. Ріпа. Ріпа направо на Шуляковського. Шуляковський. 7 секунд залишається, передача на Юрченко і... Випускає Сергій Юрченко цей м'яч. 2 секунди. Я з ударом зразу, Яра. Яра, зразу з ударом. Времени нет, зразу з ударом. Яра, Яра, бей зразу, Яра, не касайся, Ірченко, не трогай. Юрченко. Время. Ну і, друзі, лунає у нас свисток. Перший тайм. Три. Нуль, друзі, весь перший. І я впевнений, що буде інтрига зараз у другому таймі. А тут уже крикнули. Треф, ну вам треба часу, а нікому не треба часу, правильно? Ну як нікому треба часу? Тут тікає мене пі по ногах, ви не було ходу. А ти не зрозумів, ти мені кажеш про те, що отам, чи про то? Давай... Та ви на голос ведете. Ще раз кажу, ти не на голос. Просто людина швидко сказала, а ти не встигаєш швидко свистити. Треф, секунд 30, потім... Ну тобі так здається. Это еще 13-й год, наверное. Или 14-й. То есть он должен игрок просто коснуться, да? Свободного нельзя, да? Нет, конечно. Ну это понятно. Хорошо, что вы не после турнира правила узнаете. Не, я допустим, ну, в принципе, как бы это.
я понимаю, но я думал, что вот это вот правило, что за середину перешел. И тут ты имеешь право сколько хочешь играть. Вот здесь. На чужой, да? На чужой. И у тебя 4 секунды на пятерке. Это я знаю. То есть, ну, вот это... Хоть полы 50 на 50. Закінчається у нас другий тайм між колективами White City та колективом Ріпа і Ко. Небезпечно, ви не подивіться зараз, як розігрують момент. Дуже спокійно, за 10 секунд розіграли гравці Ріпа і Ко від передачі Помазанова Романа. Забуває Габро Олександр. Ну і 3-1. Те, що я казав, що Ріпа і Ко так цей матч не закінчать. Однозначно, вони включаться. Однозначно буде інтрига. Ну і все-таки кількість переростає у якість, забувають вони свій м'яч. Дуже спокійно розіграли, все чудово розіграли, як по нотах, як кажуть. Габро. Шуляковський грає на Ріпу. Скічко. Габро, спокійно. Шуляковський. Та Макс, ну два. Макс, два ігрока стоять. Він правильно свистнув, Макс. Ти п'єш під м'яча, коли є, як з тобою розмовляти? Шуляковський і 69-й номер отримує теж номер. Це у нас Скічко Максим і Шуляковський Ярослав. Зараз по одному фолу. Скічко. Знову Шуляковський фолить. І це одразу Ярослав забрав, заробив два фоли за 10 секунд. Два фоли за 10 секунд заробляють гравці Ріпа і Ко. Федірець пробиває вище воріт. Да, стоит Макс. А где второй белый мяч? Не ще раз зіграв Шрамко. Макогон. Довге вкидання на Габро. Габро є, не приймає зараз. Олександр Цим'яч. Шуляковський вибиває Цим'яч. Юра, вкрить не може, тому що подалі там. Та діти там сидять. М'яч по бровці розіграли, а от гравці White City. Помазанов підхоплює цей м'яч, Помазанов прокидує, Помазанов пробиває і кутовий заробляє Роман. Помазанов на Шуляковського, Шуляковський. Помазанов. Шуляковський. Помазанов, Габро.
на Адамовича. І зараз чисто було зіграно. Не ще ред. Помазанов на Шуляковського. М'яч проходить до Романа. Роман в двох гравців проходить і фолить зараз. Третій номер Шрамко Антон. По два фоли заробляють команди. Це другий фол для Вальсіті. І жовту картку отримує Шрамко Антон, тому що дуже явно фолив зараз. Але, в принципі, це тактично правильний фол для гравців колективу Вальсіті. Другий фол і небезпека втратити зараз Романа Помазанова з поля зору. Шуляковський забиває Ярослав. І, друзі, скорочується рахунок до мінімального. І інтрига у нас ще стала більш гарячішою. Тому що забиває у нас Шуляковський Ярослав на 25-й хвилині матчу. Ну, а Роман Помазанов оформлює другий асист. Ще один момент. Пробиває у нас Крипник Олег. Пробиває вище. Шуляковський. Скрипник, подивіться, як під себе. Адамович підстрахував. Юрченко на Шуляковського. Шуляковський на Ніконова. Ніконов наліво на Юрченко. Юрченко не зміг пройти, але м'яч залишається у білих. Юрченко спокійно пробиває на Адамовича. Ще один момент, Шуляковський. Контрвипад від АФК Вайт-Сіті. Нещерет, передача і ніяк не замикає зараз, друзі. Сьомий номер Вайт-Сіті, Солошенко, Роман. Чудова можливість зараз була у нього. Ніканов. Ніканов. Ніканов тягне, Ніканов передачу помиляється. Шрамко. Передача на Малину. Малина помиляється. Можливий контрвипад для... Можливо, була зараз дуже небезпечний контрвипад для гравців колективу Ріпа і Ко. Майже 3-1 вони виходили. Ну, але не змогли приборкати цей м'яч і реалізувати цей контрвипад. Федірець помиляється. Пішов на двох. Зараз Ніканов проти Шрамко. Шуляковський. Шуляковський пробуває. Два рикошети. І подивіться, Вайсера зараз вже в падінні зіграв і відбив цей м'яч. Федірець, він приймає, Шуляковський, і що? Куди? Куди? Вон же м'яч виігрує, блядь! І що? Ай, блін! Грамотно підставився зараз Сергій Федірець. Ну, ну, не зрозуміло було. Мені здається, знаєте, дещо спочатку Шуляковський виграв вперед. Це двоборство, тобто він був перший на м'ячі. Маліна. Він читає. Право, Саня, право. Шуляковський, передача на Габро, Габро. Габро шукає вільного партнера, знаходить його в обличчі Шуляковського. Юрченко на Габро, доходиться передача. Габро, є у нас Юрченко. Габро спробував двох зібрати. Скічко з м'ячем Юрченко. Юрченко, і м'яч залишається в майже полі. Ні, все-таки виходить, але з м'ячем Ріпайко. Габро, він з м'ячем, Габро тягне, Габро на Ріпу, Ріпа. На замаки Максим Вікторович. І не було фолу зараз. Шукав, можливо, контакт. Юрченко проти Федірця. І... втрачають м'яч в Кавець-Сіті. Юрченко з м'ячем, Єн Помазанов. Можливо, Помазанов буде пробувати обіграти.
Що робить? Помазанов тягне, фінтить, пробиває і забиває Роман Помазанов і зрівнює рахунок у цьому поєдинку. Два асисти та забитий м'яч. На 28-й хвилині матчу рахунок стає рівний 3-3. І ось вам, подивіться, друзі, перевага в 3 м'ячі після першого тайму і зараз уже нічия. І грати ще 11 хвилин. 11 хвилин... надзвичайно цікаво футболу. Помазанов на Юрченка і засильно трішечки Роман віддав. Віддай же ж Рома низом цю передачу, спробуй. Маліна віддав передачу. Залишається м'яч у полі. Маліна знову з м'ячем в Айт-Сіті. Шуляковський підстрахував. Шуляковський на Помазанова на лівий фланг. Без центру поля майже грають вже колективи. Це ще цікавіше стає. Ріпа буде спробувати зіграти. Ріпа, передача на Помазанова. Помазанов майже перекинув Вайсеро, ні. Зараз другий сейв від голкіпера колективу. Вайт-Сіті, кутовий для Ріпи і Ко. Подивіться зараз. Авдамович на Ріпу, Ріпа. Контрвипад зараз, контрвипад для... ФК Вайт-Сіті, Федірець, Адамович. Як же він мчався назад? Який же молодець зіграв і Адамович. Зараз фолив, ну... По три фола у колективів. Федірець, він пробиває. Адамович на місці, на Помазанова, Помазанов. На Адамовича, Адамович! Не забиває. Федірець. Шуляковський. Шуляковський, не Щерет, Маліна, ні. Влучає в каркас. Аут для небесних з Кичко на Нещерет. З м'ячем залишається Нещерет. Передача направо на Федірця. Федірець пробиває зараз. Непогано Магура грає. Ріпа проштовхує! Відкладений фол. Ріпа пробиває. Є! Відкладений фол. І це четвертий фол для ФК Вайт-Сіті, друзі. Кутовий удар. Нещерет з льоту пробиває. Свободний удар. Чоловік що не вийшов. Не вийшов. Ви побіжали. Ще раз говорю, ви побіжали раніше времени. Вам жовта, да. Сергій Юрченко отримує жовту картку за неправильну заміну. Це був вільний удар, розіграли зараз гравці. Ще момент, Магура на місці, Ніконов. Вкидання, Юрченко біжить і Вайцер тут на місці вибиває просто за межі поля. І... Рахунок, друзі, 3-3. Надзвичайно цікаву інтригу у цьому поєдинку. Все-таки ж, чи буде камбек? Камбек вже є. Але чи буде це, наприклад, вольова перемога для гравців колективу Ріпа і Ко? Тому що... Ніканов. На Габро. Габро зараз на замасі приймає. Зараз Кичко Артема. Нещерет. Шрамко. Шрамко пробуває з носка, Магура на місці. Алло, подбор, блядь! Ігор, побери! Габро, Габро, Габро перекидає зараз! І не влучає зараз у рамку воріт. Габро Олександр дуже небезпечно зараз зіграв, але, на жаль, перекинув зараз і голкіпера, і ворота. 7 хвилин залишається. Ярослав, Шуляковський, Юрченко, Сергій. Він наліво, на Шуляковського. Юрченко, можна віддати, пробиває Юрченко. Непогано з носка пробиває Сергій Ю. О, нашлі, да, Адьон був. Підійдіть, да?
Габро. На Юрченка. Чого летить м'яч? Ні. М'яч вилітає зараз. Гамро робить вкидання. Знову Юрченко і знову буде аут. Аут для гравців. Тим часом зараз Габро вирішив одразу прострілити. Габро з м'ячем. Корпус ставить, не вибивает меня. Ну что? Ну что? Ты сам падал. Что? Ну, цепляться, ну, выкидывать ноги. Я поможу, да? Не надо. Туда, то не можно? Не можно, не можно. Вы после, гри подивитесь. Ну, тут раз. Борьба. Борьба вот здесь. Вот. Мишу. Ничего. Головой, так и было. Там нога была дальше не было. Ну больше не было. Ну, игрок был. Кутовий, друзі. Залишається все, як є. Тепер аут з іншого боку. Габро. На Юрченка. Юрченко. Серый, попроси 5, пусть он читает. Не кричи. Габро. Юрченко. Юрченко. Юрченко прострілює. Там Габро мав бути. Він там і був, але не побіг. Не побіг він на цю передачу. Баклажка і тут ставить, да? Тебе палки в колеса. Я мяч получил. Спасибо большое. Играй! 5 хвилин залишається до завершення цього поєдинку. Рахунок, друзі, у нас 3-3. Інтрига вся попереду. Зараз через м'яч зіграє Помазанов. 100% зараз. А тут фол. Так. Тут фол, і це 5-й командний фол, друзі. Габро. Помазанов. Юрченко! І тут через м'яч зіграв. Можливо, в першому моменті, коли Юрченко якби впав, дав би арбітер. За що? За кутовий? Вар? Парні, заканчуйте, блядь. Габро. Помазанов, він з м'ячем. Помазанов шукає кутовий. Габро. Шрамко, контрвипад. Шрамко. Скічко і що? Ще один момент і макогон. Кутовий. Ніже, ніже, справа. Ніже, я. Ще раз кажу. Він біг. Я бачу, що ви зробили. Ще один момент. Скічко пробиває. І відкладений фол, друзі. Це четвертий фол зараз. Помазанов. Помазанов грає на Шуляковського. Шуляковський. Він на ріпу, ріпа. Спокійно приймає. Помазанов! Помазанов, подивіться, як же грає зараз Вайсеро. Це просто браво, друзі. Браво голкіперу. Два сейви здійснив, до кінця діграв. 3 хвилини залишається. Ну і чудова можливість зараз була у
Романа Повазал, не подивіться, яку Максим Вікторович Ріпа віддав передачу, і зараз він все бачив переміщення Романа Помазанова, зараз п'ятою зіграв у нас. Що не про нас? Крипник Олег. Ще один кутовий, дуже багато стандарту, і оборона Сталінграду розпочинається у нас у виконанні АФК White City, ну і осада з боку колективу Ріпа і Ко. Федірець, ну і Маліна зараз розряджає просто. Габро на Помазанова. Помазанов, можна лізти зараз Романові. І не можна фолити зараз в White City, тому що 5 фолів мають. Скрипник, контрвипад для White City, не точна передача. Шуляковський на Ріпу. Ріпа пробиває Вайсера, ще один сейв. Федірець. Назад, назад. Є зміна, якщо треба. Сам. Грати, ні. Грати, ні. Шостий командний фол, друзі. Є шостий фол. Ні, ну раз вибрали пенальті, так. Раз можна брати? Ну там раз вибрали пенальті, так. Ну там, якщо що, арбітр теж має право взяти. Просто чистіший фол, просто чистіший. Ребята. Так, смотри. Они имеют право, как и вы право. Вы же имели право, взяли. Они то же самое. Смотрим, смотрим. А тут, блядь, начали пиздеть какую-то хуйню под руку, блядь. Я ж подумал фол и потыкнулся, блядь. Вот здесь. Вот. Здесь вот малый попросил, но это не фол. Вот. Не фол. Чего ты не забиваешь? Вот, смотри, нет, вот смотри, здесь. Это сейчас вот отдает передачу. И вот здесь, вот он, смотри. И он его просто выталкивает. Он просто его выталкивает. Он не успевал, он не смел. Нет, так он не успел сыграть иначе. Сыграл в игрока, понял? Поэтому фол. Да, он просто понял, он просто на ходу врезался в игрока и выкинул. А игрок был ближе к нему. Если бы Артур хотя бы сыграл мяч, то... Подбор, и он на мяче. Нет, так он с мячом, мяч оставался и делал. Так они играют в игрока. Почему ты выиграешь? Потому что время грязное после этого. Навар остановили, приняли решение, 10-метровое время пошло, парень. 10-метровый удар, друзі, Роман. Помазанов не забиває. Маліна. Не проходить зараз Максима Ріпу. Ріпа. На Помазанова є шанс на Ріпу. Ріпа! Вайсеро знову сейв. Блискучий сейв, друзі. У виконанні зараз. Голкіпера White City. Федірець. Він пробиває, в стінку влучає. Нікого м'яч не доторкнувся. Габро. Хвилина 16 секунд. Хвилина 9 секунд. Федірець, він розвертається. Федірець, зараз через м'яч, ще удар. І подивіться, який момент зараз був у Довиченка Дмитра. П'ятий командний фол, друзі. Теж є фол відкладений. Ой-ой-ой. Я добавлю. Передача була на Адамовича. Федірець, він прокидує собі на лівий фланг. Федірець проти Габро. Федірець пробиває. І на місці у нас Магура. Який сейв від голкіпера. Ще далеке вкидання на Адамовича. Тут Вайсеро. Два голкіпери між собою не розібралися. Пробували зіграти. Федірець проти Габро. Тут чисто зіграно. Чисто ще й від ноги Федірця м'яч покидає межі поля. 32 секунди залишається. Юрченко. Малина зараз, подивіться, як читає. Передає направо на Скічко. Скічко, він підхватує цю передачу, віддає не точно. Немає нікого. Немає адресата. Хвилинна перерва для колективу Ріпайко. 24 секунди. Готов? Гап, Ярик.
рубля. Давай, Томас. Нуляковский. Юрчик горит. Тайм-аут закінчився. Ну і зараз 24 секунди, друзі. Один. Кидання і аут для білих форм. 20 секунд. Помазанов з м'ячем. Ще один стандарт. 17 секунд. 17 секунд, щоб розіграти правильно цей стандарт. І можливо розраховувати на блискучу перемогу. Зараз помиляється Сергій Юрченко при передачі. Федірець. Федірець собі проштовхує, Магура, і що? Відворіт. Відворіт. 5 секунд і відворіт. Да. 5 секунд, друзі. 5 секунд. Грати. Кидання. Малина на Федірця. Время, Юра, Юра, время. І лунає, друзі, фінальний свисток. 3-3. Матч між колективами White City та Ріпа Іко завершується з рахунком 3-3. Надзвичайно цікавий м'яч. Дякую командам. І все-таки чудовий камбек і повернення в гру для колективу Максима Ріпа.